Художники Німеччини, Словаччини та України зуміли увіковічнити красу хуста на полотні. У місцевій картинній галереї триває збірна виставка європейських митців. Тут в основному в цьому залі роботи реалістичного плану, декоративного плану. І тут художники із України, фактично з різних регіонів нашої держави. Тут і Ужгород, і Мукачево, і Харків, і Львів, і Київ, і Виноградово, і Хущина, і Ужгородщина. Ну і присутні, звичайно, іноземні художники – це Словаччина, Німеччина, Фінляндія, Австрія, Кувейт. Роботи митці подарували галереї після міжнародних пленерів. Зараз стіни виставкової зали прикрашають пейзажі, зображення архітектурних пам'яток міста та абстрактні картини навколишніх сіл, що передають весь колорит місцевості. В Хусті проводилося 6 міжнародних пленерів, і результатом цих пленерів фактично є збір тих робіт, які ми поповнювали фонд. Саме найбільше у нас був останній пленер, на участь якому взяли учасники з 15 країн. У роботах переважає реалістичний стиль. Митці зобразили місто таким, як бачать його своїм творчим поглядом. На даний момент в залах у нас зараз розміщено близько 50 робіт. Роботи, які представляють саме один зал, ми поділили, що представляють до Дня міста Хуст, де було зображено місто Хуст, околиці, відповідно, і різні такі локації цікаві, які цікавили художників. А тут в основному в цьому залі роботи реалістичного плану. Роботи, як то кажуть, не лежали на полицях, як книжки, їх час від часу треба виставляти на виставку, щоб громада міста або гості, які приїжджають до нас, могли ознайомитися з роботами з експозиції. Переглянути хуст на полотні всі охочі мають можливість протягом 2 місяців. Галерея працює щоденно, тому працівники запрошують містян та гостів хуста помилуватися його красою, увіковічненою у картинах.